червня в Україні стартував проєкт з довакцинації діток дошкільного та шкільного віку від вірусних захворювань, а саме кору, паротиту та краснухи. Проєкт «Кетчкап» по корі, епідемічному паротиту та краснусі. Це є вакцинація, наздоганяюча вакцинація тих діток, які ще не отримали або в зв'язку з якимись причинами не отримали щеплення від КПК. Або і рутинна імунізація дітей, які є шестирічок, які йдуть в школу. КПК по наказу нашому Міністерства охорони здоров'я виконується в 12 місяців рік і в 6 років. Потрібно 2 дози цієї вакцини. І вакцинуються наразі діти від 1 до 17 років включно. Працюють у районному вакцинальному центрі мобільні бригади, які виїжджають у віддалені населені пункти та імунізують діток. 4 мобільні бригади, які є одним із кращих бригад в області, які вакцинують, організовані виїзди роблять в організовані дитячі колективи для вакцинації, а також у нашу групу ризику це є ромські поселення, які важко дуже вакцинувати, тому що вони не хочуть з'являтися на щеплення, відмовляються або різні причини називають. Наразі вакцини в пунктах імунізації вдосталь. Тому батьки можуть приводити діток до медичних установ, звертатися до сімейних лікарів, де їм зроблять необхідне щеплення. Ми запрошуємо і бажано, щоб всі батьки переглянули вакцинальний статус своєї дитини і прийшли на цю вакцинацію, тому що вона є дуже важлива. Для всіх. У нас є 11 постійних пунктів щеплень в амбулаторіях, і там є і журнали, і наглядова інформація, все в нас є. Так, обов'язково працюємо, всі працюють із батьками, ті, які з якихось причин не хотіли вакцинуватися, і вони постійно з ними робиться робота роз'яснювальна, про необхідність цієї вакцинації для їхніх дітей. Лікарі радять батькам відстежувати календар щеплень своїх діток та вчасно їх імунізувати, адже є ризик спалаху хвороб, що входять до вакцинального комплексу. Тому виробити колективний імунітет – пріоритетне завдання. Що може бути епідемічний спалах цієї корі епідемічного паротиту та краснухи, як ми мали у 2018 році, ми вже мали такий, на жаль, неприємний досвід. І тому, щоб попередити це, ввели цю кампанію, наздоганяючи, щоб, як кажуть, підчистити всі залишки, всі хвости того, що не дороблено, щоб було зроблено. Так, є батьки, які відповідально відносяться, дітки тепер йдуть в школу, вони оформляють собі довідки 086 про стан здоров'я, тому кожен лікар, кожен сімейний лікар повинен дивитися і аналізувати вакцинальний статус дітей. Отримати дозу щеплення можна в будь-якому лікувальному закладі, не в залежності від місця реєстрації. Нагадаємо, що триватиме додатковий вакцинальний період до жовтня.